Власне, прокурор не має займатися якимось ймовірними порушеннями. Якщо він бачить порушення закону, він має звертатись до суду і нести відповідальність за свої дії в тому числі. Тому позиція Народного фронту дуже чітка. Прокурорський нагляд має бути усунено, навіть в тому вигляді, якому він є сьогодні. Тому цей законопроект підлягає доопрацюванню, і фракція «Народний фронт» визначила своєю позицією. Ми готові пролонгувати дію прокуратури, закону про прокуратуру, в якому вигляді він є сьогодні, до 15 липня, з тим, щоб до цього часу доопрацювати цей закон, усунути звідти державний нагляд, запровадити нові процедури конкурсного добору прокурорів. Це має бути відкритий, за участю адвокатів, за участю громадськості, процедура, за якою всі будуть чітко бачити, чому та чи інша людина отримала посаду прокурора за результатами тесту, за результатами співбесіди. І спеціалісти, експерти, і весь український народ мають бути свідомі, хто є ті прокурори, які будуть виконувати функцію забезпечення правопорядку в нашій державі.